Україна – це не повторна країна. У нас є два моря та дивовижні озера, величні гори та безкрайні рівнини, пустелі та зелені ліси, а ще величезна кількість надзвичайних сіл та міст. Україна – наш дім, а люди – найголовніше його багатство. Це шоу «Відвідайте мій дім». П'ять героїв з різних куточків України приїжджають один до одного в гості та презентують світ. Учасники оцінюють презентацію за трьома категоріями. Знайомство з домом. Добро пожаловать в Одесу! Частування у місцевому стилі. Єдине, шкода, ми навіть не все встигли спробувати. Колоритна, калорійна, не забуваємо. Презентація мрії. Я хочу тут зробити спеціальну еко-доріжку. Моя мечта – це поставити тут саунд-девайси. От, її осуществити дуже просто. Герой, що зможе отримати найкращі оцінки конкурентів, отримає головний приз – можливість реалізації свого проєкту. Цього тижня у шоу «Відвідайте мій дім» змагаються фермер з Тростянця Вінницької області Олександр Яковишин, клоун з угорським корінням з Одеси Томаш Німет, музикант з Сєвєродонецька Дмитро Проха, культуролог з передмістя Києва міста Бортничі Олена Ленюк і волонтер з молдавським корінням Розлога Олександра з міста Новоселиця у Чернівецькій області. Свої проекти суперникам уже представили. Мешканка міста Новоселиця Розлога Олександра. У 2018 году у меня умерла бабушка. После того, как ее не стало, я начала свою нерастраченную любовь на нее, я начала дарить бабушкам чужим. Моя мечта заключается в том, чтобы на зиму закупить им какие-то одежду, обувь, то, чтобы их согрело. И тростянецкий фермер Олександр Яковишин. Я хотел бы подарувати цей дитячий садочок, басейн, наповнений м'ячиками. А сьогодні ми відправимося у Чорноморську перлину, в Одесу, до Томаша Німета. Привіт, Томаш із Одеси. Мой возраст 34, спеціальність – магістр міжнародного і національного права. 15 років тому Томаш круто перевернув своє життя. Він вирішив змінити престижну спеціальність на роботу клоуном. На третьем курсі на год взяв перерив, смог устроиться на роботу клоуном. Клоун – це був старт моєї кар'єри. Цей крок мало хто зрозумів, але Томаш тоді різко відчув, що стане щасливим, тільки розважаючи дітей. Мені подобається це діло. Я надуваю шарики. А ще я граю лицом, показую гримаси. Моя робота – смішити дітей, кайфувати, радуватися тому, що вони улыбаються. Томаш прийшов у доросле життя із вантажем переживань та страхів. І лише робота допомагала йому їх позбутися. Можна ли це назвати щастям? Да, я щаслив. Чому я працюю клоуном? Наверное, це страхи. Ну, якісь страхи дитинства. Можливо, не прожиті емоції і переживання. З того часу бути незрозумілим припинило лякати Томаша. Для нього це нормально. Часто слышу фразу: «Ти що, плануєш клоуном працювати всю життя?» Ну, раніше мене це задівало. А зараз я знаю собі ціну. І я знаю, що клоун – це одне із моїх амплуа, яке я роблю в житті. Клоуни піднімають настрій і веселять усіх довкола. Але ніхто не знає, які вони насправді. Клоун – це той, який любить грати. Взрослий, ребенок. У шоу «Відвідайте мій дім»
Томаш прийшов, щоб захистити проект, який якраз і покликаний покращити взаєморозуміння між дорослими та дітьми у сім'ях. Моя победа дасть Одесі культурну метку осознаності общения родителей и детей. Посетите мой дом! Місцем зустрічі гостей з різних куточків нашої країни було обрано старовинний міський сад у самому центрі Одеси. Це ти гру... Багірочка, Багіра. Ой, нас хтось кличе. Нас хтось кличе. Ой, це Томаш. Ні, хіба то Томаш? Ми, значить, підходимо на встречу к Томасу, а він стоїть в парку в костюмі клоуна. Це дуже благородна професія. Томаш! Привіт! Приветствую вас в моєму домі, столиці юмора і сміху. Добро пожаловать в Одесу! Сьогодні буде позитив. Вначале для вас приготовил воздушные игрушки. Итак, это моя любимая. Она считается трендом. Буду делать ее с закрытыми глазами, и руки будут за спиной. Итак, завязываю. Она выглядит из 17 сосисок. Делаю первую, это нос. Вторую, голову, глаза. Да? Ну, так руками тренувайся. Ой, не хватит на хвостик. Опачки. Получился вот такой вот пуделек. И что ты для меня так, сделаешь? Так как ты у нас самый большой, самый смелый. Опять бублицик сделаешь. Пистолет! Водяной пистолет, водяной. Это собака мед. Тростяницький фермер Сашко, напевно, найбільше радий кулькам, адже його улюблений час у житті – дитинство. І зараз він просто велика дитина. Вчора запитання було, куди б ти хотів повернутися. Я сказав, що хотів би повернутися в дитячий садочок. Тому що там дають борщ, компот і ложа спати. Саша, для тебе воздушна паличка. Вона ж воздушна бабушка. Ой! Воздушная бабочка. Держи. Спасибо. Это было так мило. Мне казалось, что я маленькая. Сзади меня стоят родители, и мы пришли в цирк. И этот клоун раздает всем деткам подарки. Дима, ну а для тебя я приготовлю волшебную колбасу. Да, он не завтракал. Ой! И такое случается. Итак, немного скручиваю. Благодарю. Томаш, конечно, неординарный человек. Действительно, ну, у меня нотка радости появилась в душе. Благодарочка. Вам понравилось? Обалденно! И силушечка. Ну а сейчас я бы хотел рассказать вам три факта о моем доме. В этом городе расположена самая маленькая площадь в Европе. Томаш, не применшуй. Не лише у Європі, а й у світі. Площа цієї площі аж 5 квадратних метрів. Названа вона в честь комедіади Ільфа і Петрова. Як ви думаєте, який головний герой цієї комедіади? Кіса Вороб'янина. Золотий тельонок. Називайте любые варианты, знаю, что вы считаете. Елла Людоедка. Еллочка Людоедочка, да. Головний герой, друзі, у дилогії Ільфа та Петрова один – це Остап Бендер. Табличка з його ім'ям прикріплена прямо до пам'ятки, яка й займає усю площу Остапа Бендера – пам'ятнику 12-му стільцю. Під час туристичного сезону тут вишиковуються черги охочих зробити обов'язкове фото на стільці. И сейчас он уже на самом деле золотой. Каждый турист и каждый гость города
обязательно, подходя к нему, мягким местом его натирает. И тогда в доме драгоценности прибавляет. Наступний факт. Легенда, яка багато в чому характеризує Одесу та, на думку більшості одеситів, насправді є вірогідною історичною подією. Гусі спасли Рим, а Одесу хто спас? Юмор. Ага, є таке? Ну, Саня, що скажеш? Хто мог Одесу спасти? Із овощей і фруктів. Кот. Арбузы? Арбузы хорошо считаются. Не, арбузы это кирзонская, перец, это точно нет. Перец спас Одессу. Не, перец спас Молдову. Внимательно. Это круглая. Персинка. Цитрусовая. Лимон. Апельсин. Да. Одессу спасли апельсин. Великим поціновувачем цитрусових був імператор Павло І, який вступив на престол у 1796 році. Через два роки після заснування на місці колишньої турецької фортеці Хаджибей портового міста Одеси. Провівши ревізію, Павло І розпорядився припинити фінансування будівництва міського порту, поставивши Одесу на межу виживання. Для розв'язання цього питання міський магістрат зважився на хабар імператору. А оскільки відкати та офшори Павла І не цікавили, кмітливі одесити згадали про слабкість самодержця і відправили до Петербургу прохання. Якщо він продовжить фінансувати будівництво порту, то вони відправлять йому 3000 сочних апельсинов. Так і случилось. Строительство порта продовжилось. А для кращої безпеки апельсини до двору везли у діжках. Недарма про цей спосіб транспортування згадував Остап Бендер у телеграмі підпільному мільйонеру Корейко. У тому ж таки одеському порту цілком міг вантажити апельсини ще один легендарний герой, який прославився своєю силою. Здесь, в одеському цирку, начал свою кар'єру чемпіон міра Іван Поддубний. Іван Піддубний – легендарний український борець. Народився 1871 року на Полтавщині у сім'ї спадкових козаків. Можливо, саме такі гени й дали йому надзвичайну фізичну силу. За 40 років своєї професійної кар'єри він став шестиразовим чемпіоном світу, не програвши жодного турніру і на початку ХХ століття отримав титул «Найсильніша людина світу». Честно скажу вам, ассоциирую себя с ним. Не обладая такой силой, но мои мышцы как воробушки. Но мои таланты смешить поднимают настроение всех и каждого. Ну а сейчас я поведу вас знакомить с моим домом. Но для этого мне нужно переодеться. Знайомство з домом Томаш вирішив почати з місця, яке для нього є дуже важливим. Це, на перший погляд, може здатися, що смішити людей – це легко. Але насправді це праця, якій треба вчитися. Це дом клоунів. Знаходиться він серед жилих зданий. По сусідству варяться кофе, а на сцені виступають артисти. Це місце для мене знакове. Здесь я почав профессиональную карьеру. До сих дней работаю клоуном. Во времена студенческих лет на юридическом факультете подрабатывал, стоял на сцене дельфинария в костюме пингвина и вместе с пингвинами хлопал ладошки. Юридический факультет и клоуны? Как так? Для меня это немножко непонятно. Мне кажется, что мужчина в 30 чем-то лет уже должен быть немного посерьезней. А Юрию Никулину сколько было років, коли він був клоуном? Приглашаю вас посетить дом клоунов. Пошли. С удовольствием. Такое ощущение, как будто мы возвращаемся в какие-то года 80-х, 90-х. Кучу каких-то афиш. И на всех афишах клоуны. А это мои первые учителя. Вот с ними я стоял впервые на сцене. Вон они.
Увесь світ одеських професіоналів гумористичної сцени на цих фото. Борис Барський, Георгій Делієв. Так, Томаше, ти можеш пишатися такими вчителями. А як, цікаво, як цьому навчають? Для цього є клоунські уроки. Ну, тобто клоун – це той самий актор, тільки один із напрямків амплуа. Да. Томаш весь час був в образі. Маска, надрив, пафос, театральність, поза. Томаш, а ти добрий чи злий клоун? А от зараз ми це і узнаємо. Приглашаю вас на сцену! Я грав коли-то в КВН. 100 років не грав взагалі. Ролі ніяких. Саме час згадати. Ти ж розумієш, що на сцену запрошують не просто так. Добро пожаловать, гості ви мої алмазні, драгоценні. Да проходите, пожалуйста, давайте, скорее. Значить так. Я принес с собой дамскую сумочку. Здесь хранятся мои самые популярные костюмы. В момент открытия сумки размышляю, кому, что. Так, для Лены, пожалуйста, костюм королевы. Лена, скорее. Так, еще юбка, пожалуйста. Вот момент, переиграл. То, что хотел костюм дать Александре, говорю, Лена, это тебе. Так, это мы одеваем. Ух ты, серьезно? Хотел дать костюм Диме, а говорю, Саша, а это тебе. Так. Так, прямо вот так вот. Так, а держи, это тебе колобок. Сашко, ніхто не обіцяв, що буде легко. Это тебе, держи. Так, і вот, это тебе. Цікаво, а про розміри костюмів хтось подбав? О, ну маленько не сходить. Ну нормально. Тому ж не знав, чи зможу я вміститися в той образ, який він мені відвів. Итак, ты будешь мальчик, который отправляется за чудом. Мальчик? Мальчик. Мне девочки дают роль мальчика, а одежду девочки. А ты будешь добрая фея, которая мальчику показывает направление. А ты будешь... Чудо. Чудо, которому нужно прийти в гости. А ты что попало, которое всем мешает? Я понимаю, что им еще нужны слова, вот то, что говорить нужно, и это нужно как-то обыграть. Ты говоришь «мана-мана», только «мана-мана». Ты говоришь «уру-уру». Попробую. «Мана-мана». «Мана-мана». «Уру-уру». Ты говоришь «лясим-трясим». «Лясим-трясим». Ну, а ты говоришь «где еда». Окей. Я чувствую себя режиссером. И вот эта повязка режиссерская, я прям почувствовал, вот оно мое. Ну что, зрители, по хлопку начинаем. Мотор, начали! Лясим-трясим, лясим-трясим, лясим-трясим. Где еда? Мана-мана. Где еда? Мана-мана. Моментально вошли в роль. Еда где? Мана-мана. Где еда? Где еда? Еда. Мальчик выходит на главную сцену. Еда. Замирает, смотрит на зал. Еще раз на то, что дало ему чудо, на зал. На секундочку где-то мне было очень страшно и сложно, потому что мне в какой-то момент показалось, что весь зал наполнен людьми. И раскрываешь руки. Вау! И дарит счастье всем. Еда! Лясим-трясим. Еда! Мана-мана. Лясим-трясим. Мотор, камера снята! Все участники собираются на сцене, пожалуйста. Выдохнул. Все получилось. Горжусь нашей командой. Раз, два. Поклон. И на поклоне я внутри ощущал, что это настоящий спектакль, и мы герои. Мы были звезды на той сцене. Зірки, виявляється, не зовсім і аматори, окрім Олександри. Інші вже виступали на сцені. Вернувся в часи, коли в 11 класі участвував в постановці. Художній самодіяльності і теж грав ролі. Тобто я повернувся ніби в юність свою. Тобто теж було дуже багато позитивних емоцій. Нет слов, круто.
Томаш відразу вирішив почати з веселощів. Суперники це оцінили і, здається, готові ставити хороші оцінки. Знімайте, пожалуйста, ваші одежди. Нам пора. А носик можна оставити? Це вам подарки. Ага, ще й подарунками підкуповує. Дальше ми йдемо гуляти по Одесі. У мене для вас кое-что ще є. Вообще, Томаш хороший преподаватель. И чем он занимается, я почувствовал, что это идет у него от души. Ще один козир Томаша у боротьбі за хороші оцінки – це місце, де можна відчути весь колорит та справжню атмосферу міста. Одна із моїх мрій при поїздці до Одеси була попасти в старий одеський дворик. Вот этот двор – настоящая достопримечательность. А в чем особенность этого дворика? Обрати внимание, картины – это культурная метка города. Двор с искусством на улице. В 60-х годах здесь начинались квартирники. Собирались люди, читали стихи, играли музыку. Это не двор. Вы попали в сон. Ты не знаешь, за що перше вхопитися очима? Смотрите, диван, дерево. На таке способны только скульптори. Там искусство в каждой деталі. А вот этот, пройдите, смотрите. Женщина, вроде бы обычный манекен, а вся с дырочками. Это арт. Арт-простір з'явився близько 8 років тому. Після того, як сюди переїхав художник Кирило Бондаренко. Він і запропонував відкрити міні-виставку, яка існує й досі. Одна з основних цілей творчих одеситів – познайомити містян та туристів із своїми роботами. У якомусь сенсі арт-двір продовжує традиції квартирників та підпільних виставок, якими славилася Одеса за часів Радянського Союзу. І взагалі ти не знаєш, як людина взагалі може до такого додуматися. Що за транспортний засіб? А? Колимага? Так. А, карета? Вы представляете, сколько ей уже? А кто на ней ездит? Ага. Да тут не только она. А вы посмотрите на этого мужика. Какой аутентичный дедушка. В очках, с бородой. Круто? Просто неймовірно. А, красавчик, дай поносить. Це мрія. Креатив. Красавчик? Я під великим враженням. Одеські дворики дуже нагадують Київський Поділ. Там теж живуть митці та мисткині, і надзвичайні речі теж можна спостерігати. У мене для вас кое-что ще є. Пройдемте. Двориків багато, а центр Одеси єдиний і неповторний. І теж приховує багато загадок, з якими зараз і познайомить гостей Томаш. А в моїй діяльності одно із самих главних устраивает для дітей квести. Ми з вами все дети. Я вам сейчас это докажу. Я им предложил разгадать нелегкие загадки. Но в то же самое время они были интересные. В радиусе 150 метров есть три странности, которые вы должны найти. Первое. Он сам дней не знает, а другим указывает. Второе. Мой дядя самых честных правил. Третье. Это самая беспристрастная женщина. Интрига. Интересно искать загадки. У нас есть ровно 5 минут. 3, 2, 1. Піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що. Кожен зрозумів непрості підказки Томаша по-своєму. Діма, наприклад, просто кидається туди-сюди у пошуках підказок. Не найкраща стратегія. Вище голову піднімай! Выше! Куда? Рядом, в другой стороне, Саша! Я думала, что мы должны найти какую-то записку где-то у кого-то там за пазухой. Подальше отойди, со ступенек спусти! Разводишь! Да нет, не возле окна! Он сам времени не знает, где и указывает! Заблудилась! Стаєрський біг то не моє. То я залишився на площі, почав вирішувати з першими двома завданнями. Далеко ходити не треба. Ось воно, погруддя Пушкіна. Але в чому саме загадка? Ну, от дядя самих чесних правил. Ну, в чому подвох?
Посмотри внимательно, что тебя там удивляет? Что с ним не так? Ніби бакенбарди є, і чуб є, і ніс є. Але єдине, що дві таблички було з різних сторін. Олександр Пушкін, місто дати рождення, граждане написано. Граждане Одеси. А к чому здесь, но граждан нет. Поки Сашко міскує, Олена, здається, опинилася у своїй стихії. Я завжди за будь-який рух. Ну, будь ласка, ну пів кілометра по парку туди, пів кілометра сюди, будь ласка. Ну, для мене це не втома, а насолода. Я точно знаю, що це Феміда. Це точно. Так, це вона, богиня правосуддя, Феміда. Терезиє. Що не так? Що? Немає пов'язки на очах. Точно. Тож першу загадку майже без зусиль розгадала Олена. А як справи у Олександри? Томаш підказує, що час не просто підтискає у квесті, а й сам по собі є частиною загадки. Що не так з часом на цій площі? Время. Томаш, що, часи? Да. Часи! А що в часах? Що в часах? Не знаю. На цифри смотри! Давай, давай, думай, ти уже близька до розгадки. Стрілки, цифри, римські цифри. Чотири. Римські цифри. Що чотири? Неправильно написано четверка. Там чотири палочки. Да! Чудово. Другу загадку здолала Саша. А як так в натурі? А так це странності Одеси. Отже, відведені на три завдання 5 хвилин майже закінчилися. Першим на фініш достроково повернувся Олександр, вирішивши одне завдання. Майже вирішивши друге та плюнувши на третє. Перше, знайшов Пушкіна, знайшов чесних самих правил і часи знайшов. А що на часах, що на Пушкіні? На часах четверка неправильна, непонятно по якій, ні арабської, ні китайської, просто чотири палочки. Лінувався думати, так і написав. Пушкін смотрить на алею, надпись з двох сторон. От близько ти. Могу тобі вручити перший гостинець. Я навіть заробив жуйку за те, що розгадав один із питань квесту. Часу на дві загадки, що залишилися, не вистачило Саші. При цьому вона мало не спізнилася на церемонію нагородження фіналістів. Саша, что я вообще-то тоже угадала. Моя конфета Говори. Где? А что ты нашла? Четыре неправильно да, точно, написано. Да, выбирай сладкое угощение. Какое? Красненькое. Так, отлично. Еще осталось два. Лена? Фемида. Очи без повязки. Где она была? Ну, памятник Дюку. Ого! Отже, три загадки та три герої відгадали по одній з них. Що ж скаже Діма? Він зійшов з дистанції чи придумав четверту загадку? А у меня хвост, чешуя не нашел, я ничего не нашел. Так, Дима, ну за твое желание и участие я всегда всех награждаю. Для тебя тоже приготовил угощение. Ой, спасибо, Томаш. Да чтобы я не расстраивался. А теперь, как то кажуть, правильна відповідь. Обратите внимание, на часах цифра 4, римскими 4 палочки. Так еще было до падения Римской империи. Сейчас такую цифру 4 можно увидеть в Лондоне на Биг Бене и в Нью-Йорке на вокзале. Насправді, на циферблаті Біг Бена сучасна римська четвірка. Але через особливості шрифту різниця майже непомітна. Тож пробачимо Томашу цю неточність. Теперь обратите внимание на Пушкина. Он сейчас развернутый спиной к градоначальнику, а лицом к гостям. Пушкина развернули в знак протеста власти местные жители. Поэтому у него с двух сторон название. За однією з версій, пам'ятник Пушкіну розгорнули спиною до мерії, щоб помститися за те, що вона відмовилася фінансувати спорудження пам'ятника. Але насправді його поставили обличчям до мерії. Просто 1888 року вона знаходилася не на Думській площі, як сьогодні, а в одній із будівель біля Потьомкінських сходів. Саме у її бік і дивиться Пушкін. А в сучасній мерії тоді була біржа. Ну, а Феміда, вона з відкритими очима, тому що в Одесі чесне правосуддя, а не сліпе наказання. Эти задания погрузили их в детство. Каждый из них почувствовал себя ребенком.
Это поможет мне получить отличную оценку. Подивимося, чи вийде у Томаша завдяки цьому квесту отримати від волонтера Саші першу п'ятірку на проєкті. В Одеському парку у центрі міста, який називається «Міський сад», Томаш презентує свій соціальний проєкт. Як ви поняли, я работаю в этом парке клоуном. Мне нравится наблюдать за счастливым детством. За тем детством, которого у меня не было. Мне очень хочется научиться общаться с мамой. Вот мне 34. Вот как взрослый мужчина вести себя по-взрослому. В детстве я не слышал добрых слов. Я веселился, смеялся. Родители были усталые, меня за это били. Они говорили: «Успокойся». Я не могу понять, как можно не проявлять ласки к детям. Счастливе життя будь-якої дитини залежить від того, як ставились батьки до неї в дитинстві. І після цього я почав закриватися в себе. З кожним годом мені було складніше контролювати себе і щось робити правильно. У мене це минулий досвід, который я хочу трансформировать в счастливое будущее. Я работаю в этом парке клоуном и хочу сделать скульптуру. Круглый шар. Внутри горит свет. Ночью он загорается. И это будет маяк для всех, кто будет приходить в это место. А еще там будут написаны пожелания, которые можно будет читать и всегда вспоминать, що таке любов. Отже, проект Томаша – це арт-об'єкт, що символізує взаєморозуміння дорослих та дітей у вигляді ліхтаря, встановленого у центральному міському парку. Я завжди розумів, що клоуни – це глибокі і чувственні люди. Навіть печальні. Томаш приготував макет таблички, на якій учасники залишать свої послання усім мамам та татам. Какие моменты вы бы хотели оставить в этом парке, чтобы родители, читая, задумывались о будущем своей семьи? Саша в этот момент задумался. У него прекратился быть беглый взгляд, и он начал обращаться к своим воспоминаниям. У меня в детстве были разные ситуации. И хотел бы передать посылание батькам, чтобы они чаще своих детей хвалили. И я хочу написати, щоб вони їх називали «Ти моє сонечко». Його робота з дітьми, радість, ту, яку він приносить дітям, поважаю, розумію, класно. А мрія не зайшла. Тому що я не вірю, що батьки, які підійдуть до того куска камінця, прочитавши на ньому надписи, вони змінять своє відношення до дітей. У мене було мега-супер щасливе дитинство. І я б хотіла написати, що ми найрідніші люди, завжди допомога і підтримка один одному. І вся любов, піклування, яке закладене в дитинстві для дитини батьками, і є отим підґрунтям, є потім основою для щасливого життя дитини. Тому чудова мрія. Ми сім'я, ми найрідніші. Для меня это было настолько трогательно, оно меня затронуло до глубины души, до всех слез, которые у меня есть. И я начала писать: «Я буду тебя любить». Хочу написать эту фразу для того, чтобы родители не забывали, что для детей самое важное в маленьком возрасте — это когда их любят и поддерживают. Идея Томаса о том, чтобы наши надписи были на этом фонаре, была гениальной идеей. И я хочу, чтобы все родители любили своих детей. Принимайте меня. Наведи теперь. Принимайте меня таким, какой я есть. Томаш, наверное, через себя пропустил то, что ему не хватало. Ему хочется еще раз напомнить родителям, что бы хотели дети. Их надо принимать, понимать и воспринимать такими, какими они есть. Ребят, спасибо. Честно, для меня это первый шаг. Я уверен, что они прочувствовали меня
и вне зависимости от всего поддержат меня. Для частування у місцевому стилі Томаш запросив суперників до своєї скромної оселі, де він проживає разом зі своєю мамою Надією Борисівною. Заходіть, пожалуйста, гості. Так, мам, приготовься. Пожалуйста, вот там вот. Добрый день. Александр. Очень приятно, пожалуйста. Хочу презентовать вам мой стол. Сделан он в венгерских, украинских, одесских традициях. Конечно, больше здесь от меня. Ну, а основу мы взяли из угорської кухні. Одесит Томаш Німет має угорське коріння. Тому і страви у домі Томаша такі ж строкаті та багатонаціональні, як і їхнє рідне місто. Як поєднується континентальна угорська кухня з Чорноморською Одесою? Схоже, на гостей чекають суцільні сюрпризи. Ми зараз кушаємо халасі. Це суп на ухе. В основі традиційного угорського рибного супу халаслі – короп, а також багато болгарського перцю, за бажанням томатного соку та паприки, завдяки яким страва має помаранчево-червоний кольор, тобто має мати. Ну, ми сьогодні взяли в основу яку рибу? Карп, сьомга, ага. І мідія, і креветочки. Вот. В цьому супі один із головних інгредієнтів – йде лапша. Ми вибрали стеклянну прозрачну лапшу. Попробуйте. Морепродукти – це взагалі моя слабость. Прозрачна вермішелі, морепродукти – очень круто. Необычно так. Назва цього супу дослівно перекладається з угорської як «бульйон рибалки». За великим рахунком, чому б на риболовлі не наварити з улову бульйон і не кинути в нього те, що під рукою? З усіх гостей один Сашко запідозрив у цьому супі щось недобре. Я дивлюся, то теж макаронний суп. Об'ясняє тому, що то так має бути, то прозора лапша. Дуже екстравагантно. Обратите внимание, что рядом с вами лежит лангош. Это картофельная лепешка, сделана из картофельно-дрожжевого теста. У нее есть несколько способов приготовления в печи, либо на сковородке. Коржик лангош у фритюрі – дуже популярний фастфуд в Угорщині та сусідніх країнах, що побували у складі Османської імперії. Адже лангош родом саме звідти. Їдять лангош з різними інгредієнтами та закусками, одна з яких має милозвучну істинно угорську назву. Керезет. А в цьому слові три букви «йо». Керезет – дуже проста, гостренька паста-закуска. Застосувань їй безліч. Мама Томаша нафарширувала керезетом болгарський перець. Ну, а уже я вирішив, що тут будуть мідії і креветки, так як у нас морський регіон, рядом море. І я вирішив додати в кожне блюдо ось цю пікантність. Ясно. Фантазійний. Якось дуже несподіваний мікс. З морепродуктами і сиром просто супер. Очень сложно приготовить само блюдо, чтобы оно как бы вот тут вот все не переваренное было. То перец, степень подготовки, альденте. Я сама с высшим образованием, я инженер-технолог по приготовлению пищи. Имела свой ресторанчик в аэропорту. Ось воно що, звідки такий інтерес? Я би сказала, інтуїція. Креветки жорсткуваті до того ж були, не жувалися. Подивимось, що скажеш про десерт. Такого ти точно не куштувала. Щоб вистачило на всіх, Томаш приніс за стіл цілий бідон. Цікаво, що у ньому? Через 5 минут в ваших тарілках появиться пломбір. У мене рецепт в голові був вибитий молоточком на гранітній плиті. Мені понадобиться один інгредієнт, а конкретно жидкий азот. Ну, вдалось. Тут Томаш, майстер своєї справи, здивував. Це дуже небезпечно. Температура такого азоту – мінус 198 градусів. І якщо він попадає на тіло, то як в фільмі «Термінатор». I'll be back. Ти шутиш. Все розрушається на часі. Але не така страшна аста-ла-віста, як її малюють.
При кімнатній температурі рідкий азот випаровується настільки швидко, що в невеликих дозах не встигає обпекти шкіру. Ну, робити потрібно, це дуже швидко. Хто хоче поекспериментувати? Ні, бажаючих ні. Діма! Ой, ба. Клас! Обалдеть, я теж хочу. Ага, Саша, хитрунка. Спочатку перевірила на Дімі, а тільки потім ризикнула сама. Зараз я буду наливати в наші тарілки по 10 грам. В тарілках у гостей суміш вершків, йогурту, молока та цукру. Рідка основа для майбутнього морозива. У вас тарілки шокова заморозка. І ваша субстанція почне димітися, як каша у Маші. Щоб вийшло морозиво, а не льодяник, за основою потрібно постійно стежити. Ну, головне – придерживати одною рукою тарілку, а ложкою, ну, так, перемішувати тщательно, щоб зі стінок соскрібати його, тому що воно кристалізується, залишається на стінках посуди. Діма, придерживайся одною рукою і мішаєш. Було-було. А можна нас сфотографировать? Було-було, но такого не було. Ну, под желанием. Ой, аж пыхкает. Одной рукой придерживай. Нам понадобится еще азот. Это отлично, оригинально. Она закипает. Мы как эти колдуны. За столом собралось 6 колдунов. Які начеклували пломбіра не гірше за справжнього чеклуна фокусника. Гості вражені. Це будуть враження на все життя і розповідатиму про це. Ось ці величезні тарілки, як ми калатали, перемішували це все. Можна ложками, можна в рогаліках, як робить Лена. Отак? Звісно, в твоїх руках уже пломбір. Самий натуральний пломбір із дитинства. І він у тебе на губах тає. А? Спасибо, Томаш. Спасибо, Надежда Борисовна. Спасибо, Одесса. А завтра, дорогие друзья, я жду вас у себя дома, в восточном городе нашей Украины. Городе Северодонецке. Зараз конкуренти виставлять Томашу 3 оцінки – за знайомство з його домом, Одесою, за частування з місцевим колоритом та за презентацію його соціального проєкту. Усі учасники шоу «Відвідайте мій дім» хочуть перемоги. Для мене головне, що це моя мрія, і вона мене драйвить. Я впевнений, що вони прочувствовали мене і, в незалежності від всього, підтримують мене. Але тільки один – той, хто набере найвищі оцінки, зможе реалізувати свій соціальний проєкт. Як суперники оцінюватимуть один одного? Відверто і від душі, чи спробують занижувати оцінки, щоб випередити конкурентів? Волонтери з Новоселиці Саша цілий день була у захваті. І навіть найкраще за усіх впоралася з дебютом на сцені. Отже, оцінки поставить найвищі. І перша оцінка за знайомство з домом. 4. А за вечерю? Морепродукти обожаю просто. Но с азотом было страшно играться. 4. Ну а як тобі мрія? Тема дітей для мене очень близька, як обычно. Черга викладача культурології Олени з Бортничів під Києвом. А зараз дізнаємось оцінку за знайомство з домом. Одеса настільки життєрадісне, потужне, колоритне місто. Я думаю, Томаш впорався на 4. А за частування у місцевому стилі що поставиш? Деякі моменти для мене були некомфортними. І оцінка за мрію. Я ставлю таку оцінку за мрію. Музикант Діма з Сєвєродонецьку, як завжди, був стриманий і невибагливий. Яких оцінок від нього очікувати? Ну і перша оцінка за знайомство з домом. Мені подобалось, мене впечатлило. А як тобі частування у місцевому стилі? Дуже вкусно. Ну а як тобі мрія? Мені дуже подобалась мрія Томаша. Тростяницький фермер Олександр, здається, найбільше був приємно вражений. Особливо від того, що повернувся в дитинство зі святом, кульками та сміхом. Отже, і оцінки поставить найвищі. За презентацію дому я ставлю оцінку відмінно.
за цей чудовий настрій, за цей чудовий стиль я ставлю оцінку 5. За саму мрію і її презентацію я ставлю оцінку 3. Томаш намагався влаштувати сьогодні свято для усіх, за що й отримав цілком непогані оцінки. Але що ближче до фіналу, то скромніші суперники в оцінках, адже кожен із них хоче реалізувати свій проект. А вже завтра учасники відправляться на схід України до музиканта Дмитра Прохи до міста Сєвєродонецьк на Луганщині. Дізнаються, чому саме тут перебуває андерграундна столиця Донбасу, спробують страви у місцевому стилі і дізнаються, за яку соціальну мрію бореться Діма у шоу «Відвідайте мій дім».